Ісусі, це вікно можливостей, своєчасність, як запорука успіху в бізнесі і в цивілізаційному розвитку. Я посперечався. Сильно вже не сперечався, тому що я чомусь не думаю, що своєчасність. Ну, тобто, мені здається, що якщо щось має народитися, то воно народиться сьогодні, або завтра, або післязавтра. Ну, тобто, воно народиться. Або помре. Сьогодні, завтра, або післязавтра. І саме ідентифікація як основа для економічного розвитку України, що на мою, на мій нюх, сильно віддає марксизм. Але я тут не головний, і я би надав слово, ну, мабуть, пану Андрію для початку. Дякую. Ну, насправді, весь цей захід є в певній мірі мобілізацією, тому питання, я думаю, це дуже загальні. Ми насправді хотіли презентувати або розширити знання про той проєкт, який ми вже зробили. Ми зробили його, власне, з такою більш культурологічною, ніж бізнесовою метою. І насправді ми хотіли знайти якісь теми, які були дотичні до інтересів бізнес-школи, до студентів, перш за все. Саме тому, напевно, виникло те слово «своєчасність», бо я коли обговорював з колегами історію того, як це все виникло, чому це все виникло, то насправді, на мою думку, це класичний приклад своєчасності рішення. Тобто я цікавився історією там, з раннього дитинства, там, карти мені цікаві були, але це не більше, ніж захоплення, якась розвага, яка є, напевно, у кожного. Але історія проєкту «Україна» — це саме перетин якогось особистого зацікавлення, технологічних можливостей і часу. Що мається на увазі? Що всю свою цю приватну колекцію я зібрав, і вона в мене є виключно завдяки тому, що існує інтернет. Тільки за рахунок цього. Якби не було інтернету, я б ніколи в житті цього не мав. І це з одного боку. З іншого боку, я просто дуже вчасно, напевно, почав реалізовувати якесь своє бажання просто там мати якісь предмети, вивчати їх і так далі. Що мається на увазі, от я десь буквально пару тижнів тому, місяць уже, напевно, зустрічався з одним дядьком в Європі, який є один із, я декілька знаю, дилерів, ну, антикварники, перепродають ці матеріали. І він мені багато розказував про те, що вже на сьогодні, там, на середину, середину 2014 року, картографічний матеріал 16-17 століття, якого насправді було дуже багато в Європі, дуже-дуже багато. Один із старих колекціонерів, який розказував, що на початку 70-х років із старовинних карт вирізали там кораблики, дракончики і клеїли на сірникові коробки, продавали в Лондоні, в Парижі, звичайно, туристам там, по одному долару. Тобто його було дуже багато цього матеріалу, бо в Європі в 17-му особливо столітті дуже багато друкували. Але зараз, буквально за ці 10 років ери інтернету, і насправді ери інтернет-торгівлі, бо тут роль інтернету в тому, що вона, інтернет сформував можливість звести інтерес продавця і покупця, один може бути, не знаю, в Україні, а другий в Новій Зеландії. І цей ринок, фактично, він настільки динамічно розвивався, що вже на сьогодні ці от резерви, які були в архівах у багатьох дилерів там, європейських, це досить цікаво, вони такі, як бібліотеки, заставлено цим добром, але багато років не знали, куди його діти. А зараз воно все розпродається надзвичайно швидко, і це, власне, є приклад, то, що називається, window opportunity. Років через 10, те, що ще сьогодні, в принципі, можна знайти, досить просто, там, на звичайному eBay. Я, наприклад, не користуюся якими там спецзасобами, я користуюся там, звичайним eBay, звичайними загальнодоступними інтернет-ресурсами. І те, що навіть ще сьогодні можливо, років за 10, може навіть менше, може трохи більше, буде фактично неможливо взагалі. Можливо, будуть якісь інші варіанти для розвитку таких ідей, але це, власне, і є приклад того, як досить просто і легко можна щось зробити, якщо ти це вчасно починаєш.
якщо ти, власне, відчуваєш оцей момент, що о, класно, виходить. Ну і, звичайно, тут важливо не боятися починати, бо колись теж ми це обговорили питання, мене всі питали, як взагалі ти це все починав купувати, це ж ти кудись платиш. Ну, спочатку це не зрозуміло, там той самий всі ці transaction deals на eBay, ти відправляєш гроші кудись взагалі в космос, не знаєш, куди ти їх відправляєш. Прийде воно, не прийде, опа, прийшло, нормально. І в цьому і є насправді важлива риса для успіху взагалі підприємництва. Це не боятися щось робити нове і намагатися робити це надзвичайно вчасно. Повертаючись до Київстару як підприємницької організації, наш успіх насправді це є теж класичним прикладом, коли вчасно були прийняті декілька рішень, і вони дозволили нам розвернути фантастичний за розміром і успіхом бізнес. І це було саме вчасно, не раніше, не пізніше. Український телеком розвивався досить складно, але, наприклад, наш успіх в стандарті GSM, наскільки я це розумію, мене тоді ще не було в компанії, але це просто вчасно отримана ліцензія, і ми не побоялися, акціонери не побоялися позичити гроші. Позичати це страшно, особливо, коли ти позичаєш в 2003 році там, 250 мільйонів доларів, це страшно. Але їх тоді не злякалися позичити, вкласти в будівництво мережі, і ми фактично захопили територію. Да, один із флагманських лозунгів Київстара, який ще багато хто пам'ятає, є покриття. Це було свого часу чудо. Але це чудо сталося, тому що не злякалися потратити гроші. Але приклади були інші в українському телеколомі. Є, наприклад, компанія Golden Telecom, яка зараз входить в нашу групу в Київстар, яка існувала набагато раніше Київстару. Я пам'ятаю, я коли я працював в Барджі Рейнолдс, до речі, обслуговував Львівську тютюнову фабрику, була така колись у винниках. І я коли переходив в адвокатський бізнес, я пішов і купив в Golden Telecom трубку. Вони дуже красиві трубки були, тільки за трубки, не за підключення, трубка класна була. І це було в 97-му році. Тобто в них вже існувала мережа, в них була ліцензія, в них було все абсолютно. Але вони не стали лідером мобільного зв'язку. Вони не стали взагалі ніким де-факто. Вони зробили сегментний бізнес фіксований, досить успішний, але він мікроскопічний порівняно з масштабами Київстару. Тому що тоді було це не на часі, і вони не відчули цього моменту, коли треба вкладуватися максимально. Це для мене є оці два приклади з історії Київстару, вчасності. І, наприклад, вся історія там, мого особистого колекціонування історичного матеріалу картографічного країни. Коли ти вчасно щось робиш, і ти вкладаєшся, звичайно, максимально, і не боїшся, і це дає результат. І я думаю, що це надзвичайно важливо усвідомлювати тим, хто вчиться бізнесу і має амбітні плани покорити Україну і світ. Дуже багато завжди є всяких рецептів, але для мене рецепти прості – це вчасність і сміливість в прийнятті рішення. Безумовно, для мене, знову ж таки, вертаючись до суті, для мене це важливо, проєкт важливий, не так як проєкт, для мене важливий сам факт можливості зібрати таку колекцію, бо вона є задокументованим свідченням того, що Україна – це не є щось таке ситуативне чи випадково, десь воно взялося, я думаю, це наші особливо північні сусіди люблять розтережовувати. Карта є документ, не підробний документ, це не ми його зробили, не хтось. Це якісь дядьки зробили в Амстердамі 500 років тому. І це їхнє відображення того, як вони приймали світ, і що в цьому світі була величезна Україна. І це дуже часто написано не якось там дрібонько, незрозуміло як, а це написано за главними літерами. В європейській старовинній картографії, до речі, розмір літер дуже сильно визначав статус. Чим крупніше шрифт, тим це важливіша назва, чи територія, чи місто, чи так далі. І для сучасної України, звичайно, це важливо, ми маємо бути дуже вдячні
цим французьким, голландським, бельгійським хлопцям, які тоді працювали, звичайно, з метою заробітку для себе. Це теж треба розуміти. Але вони залишили неймовірну кількість історичних свідчень місця і ролі України в дуже далекому 16-17 столітті. І зараз для мене важливо, що ця моя якась особиста розвага, особистий інтерес знайшли таку консолідацію технологічну в вигляді мультимедійного цього додатку в країну. І я, і як просто людина, і як менеджер компанії, я щиро впевнений, що саме такі речі приносять користь, цю некомерційну користь, яку має давати будь-яка, особливо велика підприємницька організація, суспільству, насправді, для якого вона працює і на якому вона заробляє гроші без року. Що це за багато вже сказати, Ярослав? Що? Я тут. Я перш за все хочу подякувати за те, що ми запросили сюди. Ми вже мали таку презентацію з паном Андрієм в Києві, бо цей проект презентувався, здається, на Арсеналі 11 квітня. Так, перед коротко перед виходом. І тому що раніше запросили цей проект, добре знаю. Я його добре продивився. І я би дуже вам радив з цим проектом посидіти вечором. Особливо, знаєте, цей добрий такий, як би сказати, добре лікарство від того, що ти чуєш щодня з тих всіх новин, стрес, депресія, всі інше, бо це вже якийсь проект. Я за це хочу пану Андрію особливо подякувати, бо розумієте собі, що це колекція карт. Причому колекція карт досить унікальна, повірте слово, це унікальні карти, але якість дуже важлива. Вона зроблена настільки добре цифрована, що ти можеш побачити кожну найменшу деталь і часом можеш знайти свій населений пункт, який ти пішов чи щось, і ти можеш це модувати в часі. І це дуже цікаво, що там колекція пішла в царстві. Але що я також дуже мені подобається, я це просив пана Андрія, але він ще за все не зробив. Перепитаю, надзвичайно гарна музика для цього. Не ця музика, інша. Я не знаю, хто це зробив цю музику, але це геніально. Хтось написав музику, що таке це оригінально. Хтось написав дуже гарну українську барокову музику. О, десь так цей під. Ви знаєте, підприємницький досвід свідчить, що геніальні ідеї, якщо вам вражати ідеї геніальні, народжуються дуже випадково. Дуже випадково. Це випадково абсолютно дівчата, які були дизайнерами проєкту. Вони ще музику пишуть? Ні. Вони просто композитором. Вони просто зрозуміли одну просту річ, тому що ми там довго говорили колись, там хтось мені пропонував робити якісь виставки, типу в рамочки десь чіпляти. Я завжди казав, що це велика дурниця, бо в рамочки чіпляти треба картини. Да? А з картою треба сидіти там дві години дивитися і бачити, що це був крупний масштаб. І вони зрозуміли, що якісне вивчення цього потребує часу. І так як це потребує часу, а чого б не розважити, так сказати, користувача якимось. Хто є автор музики? Автор музики, я не знаю. Хтось. То я мені не сказав так. Прошу. Як? Вадим Борисенко, просто український композитор. Так, да, я був композитор Вадим Борисенко, який каже, я це зроблю безплатно, да, мене просто що я прошу, зробіть собі. Любіть, як називати, сидіть з цього? Ні, ну сиді, не сидіть, це можна музику особисто. Ну це треба, бо просто кожна карта має окрему музику. І поки ти сидиш в цій карті, вона лише зграє, вона закліцьована. І знаєте, поки сидиш, то чую за 2-3 години, ти починаєш потихеньку заспокоїтися і засинати. Ну, ми дуже любимо терапевтичну дію, знаєте? Дуже спокійно. Тому я дуже вам прошу, якщо вам зле, посидіть цього проєкту. Нас це полікує зразу. Мапотерапія. А для мене це важливо з того, що каже пан Микола і пан Андрій, каже, розумієте, бо я можу сказати зараз щось таке банальне, вибачте за цю банальність, що ми є свідком народження нової країни зараз. І ця країна дуже красива. І на мене це красива, ну, новість полягає в цьому, що країна середнього класу і молоді. І це країна, яка вимагає нової якості, цілком нової якості. І для мене, власне, це є знак такої якості. Це щось те, що є безпрецедентно, що ми раніше не мали. Я готовий цей проект щиро підтримувати, бо це для мене він насправді та якість. Це подарунок для цього для України. Тепер до цього карт треба збудувати на Україну. До цього, що ми не собуємо. Але ми говоримо про історію. І я є тої думки, що ми не просто зараз маємо нову Україну, маємо засновий світ. На жаль, світ недобрий. Світ дуже загрозливий.
все більше і більше чую, що зараз ми, по суті, всі старі системи, які мали, всі просто проходять під нашими очима. І ми зараз всі стрибаємо в темноту. Це так і називається. Ми не дамось. Ми не знаємо, що далі буде. Ми знаємо, що далі буде, але одне наше питання скаже, це таке, що зараз прийшов час ставити нові питання. Бо більшість старих питань вже не то, що відповідають, вже й питання не дають. Треба доставити цікаві питання. І дуже багато людей кажуть, що питання треба ставити до історії. Власне, в історії є ключ дуже багато речей, що ми можемо зрозуміти. Причому не ті питання, які ставлять на вступ до екзамену, не того, знаєте, там, коли Іван Грозний пішов на колись там в похід, розумієте, так? І чого? Це не ті питання. Це питання, скажімо, яке би я поставив зараз питання до вас, скажімо, що пробували це, чи ви на це звертали увагу? Чи ви звертали, що всі ці карти написані на латинці? Чи ви знаєте хоча б одну карту до 17 століття, яка написана кирилицею? Далі, чому ці голландці і французи і інші нулювали карту України, чому ні один українець не нулював карту Франції чи Голландії? У мене є це питання. Насправді це і правильне питання. Це і дуже правильне питання, тому що від того, хто чию карту нулював, все залежить. Залежить від того, хто потім як, який мав GDP per capita. Ви знаєте, що таке GDP per capita, так? Валовий продукт. Тобто, ви знаєте, що історія має велике значення, коли ми поставимо таке питання, це ціла галузь, чому одні нації успішні, інші нації не успішні. Знаєте? От. Інші дати іншу пару історію, такі Ерик Гобсбаум, який, звичайно, не був добрий історик, марксист, але він часом став добре питання і сказав, що він може визначити рівень розвитку держави будь-якої, який він побачить, якої контртері є головна релігійна сполука. Чи це є катедра, чи православна, чи розумієте, чи мечеть. Кому цього достатньо? Чи мавзолеї, до речі? Чи мавзолеї, так. Є такі дуже гуртові. Одна з таких найбільш відомих книжок, яку, напевно, знаєте, бо вона вже пішла по руках. Зараз всі її цитують, що мало хто прочитав, звичайно, цитують всі. Така книжка Дугласа Норта про соціальний порядок і насильство. На щастя, XOA є, там є на англійській і російській переклад, також є, і зараз це можна прочитати. Він пробує відповісти на це питання. Але це питання, яке, власне, він є економіст, але він відповідає як історик. І він каже таке, щоб дуже коротко сказати, чим є. Дивіться, якщо не звертати увагу на історію, то майже певно ти не дістанеш правильних відповідей. Дуже простий приклад він проводить. Міжнародний валютний фонд, який вже стільки років діє, не знаю, але пару десятків, так? Скільки грошей він потратив по світі? От собі видно. З кільком країнам він ніби допомагав? Пані Сфій, з кільком країнам він реально поміг? Естонія, кажуть. Я не маю відповідей. Ну, список країн. Ми не можемо коментувати це. Список країн, які міжнародний валютний фонд допоміг реально, є дуже і дуже малий. Насправді величезний список країн, які міжнародний валютний фонд нічого не поміг, тільки накладав, а часом підозрює, що зашкодив. І тому цей Дуглас Норт дуже просто пише в кінці, каже, що кожен раз, коли його просять бути експертом Міжнародного валютного фонду в якоїсь країни, він каже, він зможе дозволити, я беру публічну відпустку і йду в бібліотеку, набираю книжки з історії культури цієї країни. І тільки тоді можу сказати, давати чи не давати гроші, поможу чи не допоможу. Я тільки дуже так зрубше говорю, бо чого я зараз не буду давати вам питання, чому? А насправді, що має такі дуже проста формула, історія має значення. Тільки та історія, якщо ми будемо до неї ставити інакше питання. Ще вони якраз готуються, щоб вас спровадити. У вас є час. Щодо ідентифікації, це насправді ми так швидкоруч обговорювали, що можна було б сказати, я це десь вовкнув, записали за мною цю ідею. Але насправді, що малося на увазі? Реверсії до тематики в країни.com. Країна дуже велика і дуже різна. І всі останні події дуже яскраво це засвідчують. І насправді про історію України дуже по-різному можна говорити, треба говорити. І сприймається це дуже по-різному, коли ми, наприклад, обговорюємо це у Львові, дивлячись на проєкт країна, якщо це обговорювати десь в центральній Україні, то більш на сході. Коли я кажу, що для успіху нації, держави фундаментально важлива ідентифікація, я маю на увазі, звичайно, всю Україну.
таке дуже різне. Для Західної України це питання не стоїть взагалі. Західній Україні багато в чому повезло, що вона змогла повністю зберегти свою ідентичність. Це велике щастя всіх людей, що тут живуть. Але є центральна, є Східна Україна, і я, в всякому випадку, в це вірю, що є величезна кількість людей, які не можуть чітко визначити, хто вони такі. І в цьому плані... Я хочу здивувати. Зараз мене перебувають. І в цьому плані, я думаю, надзвичайно важливі подібного роду проєкти, які не створюють якоїсь там глобальної дискусії, які не є провокативними, які просто дають факт, з яким неможливо сперечатися. Да? Там, не знаю, карта Блау 613 року, ну, вона є, це ж не я її зробив, не в Москві, не в Варшаві, не в 613 році зробив. На держище вам написано Україна. Точно. Все, ви хочете написано, все, воно там є. В Москві обирали Романова в 613 році. Да. Це дуже так. Да. Да. А карта видрукована в 613-му, а її готували років 10, певно, весь матеріал. Тобто вона тоді була. І важливо, щоб українці всієї України розуміли ці прості речі і прості факти, що Україна була, вона є, вона була впродовж століть такою, як вона є. Величезна кількість міст, містечок, вони ніде не взялися з... не звідки, чи після там, не знаю, у багатьох на сході особливо, там в центрі сприйняття, що Україна взагалі десь там після Другої світової війни з'явилася. Мене фантастично дратує, я не знаю, на Західній Україні цього не бачу. Навколо Києва часто, коли їдеш на трасах, є пару таких плакатів. Вас вітає якийсь там район, нашому району 75 років. Да. Фак, які 75 років? Йому 1075 років. Борисовському району 75 років, дуже Господи Боже. І це сидить у головах людей. Да? Тобто ці плакати ж пишуть якісь місцеві адміністрації, які там утилізували там пару тисяч гривень коштів на гуманітарні проєкти. От вони таке повісили і всі радуються. Це велика проблема, тому що воно ніяк не 75 років. І важливо популяризувати і всім усвідомлювати, що, мово кажучи, Борисовському району там 1075 років. І це є Україна, і для цього треба використовувати якісь і прості інструменти. І, як на мене, цей картографічний матеріал і є в тому числі таким інструментом. З ним важко сперечатися. І це є один із цих доказів, які можуть допомагати масі людей в Україні все-таки досягти цієї чіткої ідентифікації. Бо без неї, я думаю, дуже важко консолідувати націю і далі щось гуртом ефективно робити. Я рубайте. Одне слово додам. Нещодавно, не знаю особисто, події на Майдані, найважливішою подією Майдану було те, що потім отримало назву Ленінопад. Тому що ще в 90-му році я говорив з поляками, з угорцями, і вони кажуть, що там є великі вчені, які вираховували, коли починається приватизація, а початок рахунку, коли Леніна зняли. І виявляється, що це абсолютно закономірні речі. Що через певний проміжок часу починаються реформи економічні. То як емоція перетворюється в рацію. І можна порахувати просто по дням. Майже в усіх країнах було однаково. Якщо Леніна зняли сьогодні, то через 3 місяці відбуваються такі реформи, через 28 місяців такі реформи, а через там, 158 місяців вступаємо в НАТО. І це дуже-дуже точно видно. І коли я побачив, що Ленін впав не тільки в Києві і далі, то я перепрошую, може це не дуже коректно в сьогоднішній ситуації, але у мене в голові мапа України виникла. Там, де впали, по Ленінах, які впали. Так, і там є самоідентифікація, яка дійшла до східних рубежів вже, аж туди, і до південних. Так, і це вже стало зрозуміло, що воно не буде мати вороття, воно може бути довше, коротше, часу може більше пройти, залежить. Але коли нема Леніна, щось починається. Так? І Росія, і її якби постійний погляд назад, ну, бо постійно в історії вони не можуть збиратися на сьогодення чи пропонувати щось на завтра. Вона тому така почасти, що стоїть мавзолей. І там лежить дядя Ленін, а навколо нього його кати.
і вони там знаходяться, і ніяких реформ бути не може, економічних і будь-яких інших. Тому це емоція і рація, вони в цих моментах, історичних моментах, вони дуже... Дуже цікаво для, думаю, такої якоїсь дискусії, що ми не обговорили ніяких питань для цього, да? Це імпровізація, і там, я думаю, нам все це обговорювати, бо мені дуже приємно і цікаво це, що каже Микола. Бо, да, це складна окрема величезна дискусія останньої української революції, але падіння Леніна на Бесарабці, це фантастичне досягнення. Я скільки, я корінний киянин, весь час там живу, але не народжений. Дуже люблю це місто, більш-менш усвідомлюю все, що відбувається. І я чітко розумів всі роки, що це найбільше, одним із найбільших кошмарів нашого життя, не тільки в Києві, але в Україні. Те, що на Бісарабці, то, що Хрещатик починається з пам'ятника Леніна. Це кошмарний ужас взагалі. І те, що його хлопці завалили, неважливо, як і хто. Його завалили, що чорту немає. Я маю шанс, Мішано. Я ж подарунок. Я подарунок. Ви мене спровокували на анекдот, старий бородатий, але про бороду. Знаєте про цього слюсара єврея, який був схожий на Маркса. Його ще сказали про портком і казали збрий бороду. Я кажу, хорошо, з бороду збрий, а у міщі кудеєте. Це, що ми говоримо, це теза Ігоря Шевченка. Це от наш патрон, на жаль, вже на небі, професор Гарварду, який виховав нашого владику Борису, його кінокольної дисертації. В нього є це дуже гарна книжка «Тим Сходом і Заходом». Прочитайте перший есей. Якщо пише дуже просто теза, я кажу. Комунізму позбудемося дуже легко. Ні, так, комуністична спадщина відійде. Відносно легко. Це питання десятки років, але відносно легко відійде. Він каже, а що ви зробите з спадщиною православ'я? І що ви зберете з імперією? Тому що комуністична спадщина – це 70 років. Імперська спадщина – це 500 років. Православна спадщина – це 1000 років. Де ви цю бороду, де ви ці міщі дієте, розумієте? Це щось отриваліше. Я розумію, що, я думаю, що це красиво виглядає, без сумніву. Я не хочу, щоб я не стояв, це красиво виглядає. Це дається на вас медіальну картинку, ось інше, розумієте? Але якщо ми тільки ставимо питання, що ми тільки треба взяти Леніна, щоб стала нормальна країна, це, кажуть математики, як це кажуть, необхідно, але недостатньо. Треба ставити складніші питання. І моє питання, я за теза є. Я вважаю, що питання політичності є не є тим питанням, яке зараз треба ставити. Це є важливе питання, це є питання болюче питання, це є питання масмедіальне, але це те, що хоче зараз Путін від нас. Путін зараз з нами грає в гру ідентичностей, він нав'язує нам дискурси, бандерівці такі всі інше. І, по-перше, що ми цю війну не можемо виграти, бо не маємо достатньо ресурсів, ми тими картами не підставимося пропагандистській машині Росії, на жаль, навіть Донецьку. Ну, не маємо шансу. А по-друге, цю війну не можна виграти, тому що якщо ми цю... моя теза, якщо ми цю війну входимо, ми програємо. Бо це не те питання, яке є. Це є питання ідентичності про існування країни. І я скажу так, Україна буде існувати, але ми не маємо. Питання в інших кордонах, це мене тривожить. Але те, що буде існувати, і те, що, дивіться, ну, я вам просто можу таку тезу, статистика показує соціологія, що останні 20 років, якби був референдум 1 грудня, результати були б ті самі, коли б не провели. По-друге, рівень патріотичності українців зараз щось дивно робиться, зашкалює. Причому це не зараз, це 8-9 року. Шкалить страшне, 70-80%. Тобто, що ви ще хочете добудовувати? Ви хочете будувати певні там, розумію, пропуски, бо очевидно, всі українці свідомі знають історію і інше. Просто я кажу, що це є питання важливе, але не першого ряду. Це не те питання, яке ми маємо ставити до історії, бо можу сказати так, то моя теза, бо я повторюю весь час. Ми маємо ставити питання про цінності зараз, а не про ідентичності. Бо що нас найбільше губить корупція, правда ж? Корупція не є питання цінності, ідентичності. Корупція – це бізнес знає, це питання цінності. Про це всі ці дослідження говорять, знаєте? І те, що скажу, ну от, пошлюся на авторитет, дуже людини поважні, яку особливо тут поважають. Карнану Бергу, Любомир Гузов. От він постійно про це говорить, і це мені дуже подобається, бо йому не треба читати книжки, він буде сам по собі. Йому не треба це всі, він це сам цього говорить. Просто кажу, що ми повинні прийти на дискурс цінностей. Бо коли ми говоримо про цінності, перш за все, це те, що треба говорити колись про економіку, а потім в дискурсі цінностей Путін програє. Крапка. Він не має що сказати. Розумієте? І це, власне, є. Власне, наше думаю, завдання зараз, це, що я хочу зробити, це переформувати наші дискусії
з ідентичної цінності, а не хочете, щоб ви подумали, що це не важливо. Просто що зараз це той час, що якщо ми хочемо стрибнути, а знову ж таки, ви напевно знаєте це, що ми можемо робити комічну форму без стрибка. Те все, що ми собі сам уявили, що буде довга еволюція, це ніколи не буде діяти. Еволюція – це стагнація. Країни тільки перестрибують, міняють траєкторію стрибком. Я буквально два слова. Я дуже довго говорив свого часу з Бенцеровичем. Він сказав, маєте зрозуміти одне, це пожежа. Я вам хочу сказати. Дуже швидко. Ти не можеш гасити пожежу годинами. Я вам хочу сказати, що це треба дуже швидко. Я вам хочу сказати, що про Бенцерова дуже добре не приклад. Оце, що сталося у поляків 80-х роках. Поляки так само думали. Поляки про що думали? Про Міцкевича, польська нація, жертва всіх народів, так, насіг, не вбили, таке всі інше. У 50-х роках солідарність, після коли оголосилися воєнний стан, прийшла до такої думки, що якщо ми далі будемо про це говорити, ми пропали. Ми маємо це мовити про Фрідмана, про розуміти, про кого говорити. Про інші речі маємо говорити. Тобто і те, що прийшов протягом Бальцерович, це зробив, оце і той результат цього перетоку. Бо колись ти стрибаєш на грипі ідентичності. Коли вже потім перестрибнеш, говориш це, як хочеш. Розумієте, це є. І це той момент вікна, який відкривається, закривається. Але тому ви... це дуже довга дискусія, але я як представник Центральної України, думаю, що все-таки ваша риторика, вона більш риторика людини з Західної України. Ні, найбільш, бо на Сході і на Півдні є катастрофічні території. Більш людина Західної Європи чи Західного світу. Це та риторика, яка зараз тримається по аналізі, які нації успішні, які нації не успішні. Так, але у поляків ніколи не було питання ідентичності, такого, як воно є в Україні зараз. Я це свято вірю. Але це питання було в Іспанії, це питання існує в Італії, це питання існує в Індії, які, причому звучиться, що це країни, які більше, менш успішні, Індія зараз одним із тигрів, що є. Читаємо ось Сінгапур, це Лі Кван Ю. Що він пише, як не через це переходу, розумієте? Тобто, хочу сказати, іде хвороба, де тишиться є хворобою, але це не смертельна хвороба. Це насморк. З ним можна жити. Це, звичайно, неприємно. А смертельна хвороба? Смертельна хвороба – це корупція. Корупція війдає все. Це просто я тішуся. А корупція народжується не 10 років, не 20 років. Це 500, 700, з тим треба почати працювати. Вибачте, Ленін би не прийшов. Зверніть увагу, комунізм не прийшов ніде, крім православних країн. Ви це звернули увагу? Історична батьківщина. Приклад Китаю, корупції. Чекайте. Це інші справи, що сказати. Але комунізм, історична батьківщина комунізму є православний світ. Це вже потім поширюється з цього. Єдина територія, де комунізм міг перемогти після революції, була Росія, так, хоча була православ'я. Корупція чи православ'я? Це одне те саме. Це дуже довго пояснювати, це зв'язано між собою. Але що хочу сказати? Розумієте, що тут треба сказати? Православ'я не одне, воно є різне. Просто треба перформувати православ'я. Є певні тенденції православ'я, які не грають за корупцію, але є певні тенденції, які грають проти корупції. І нам треба просто переосмислити, бо нема щось такого, як одного спільного спадщини, розумієте? Спадщина складається з певних елементів. Так, ця вода чи щось інше, нам різні там формули. Ми треба працювати з тими формами. Але мене це дуже тішить. Я щойно був на зйомках в Грузії. Дуже корумпована, дуже православна. Але Саакашвілі це зробили Сімоні. Тому що стрибом. Тому що була в нього тактика стрибка. Це дуже красива країна, а в сенсі Європа і Англія. Порівняно з Грузією. Да? Грузія – це дуже гарний приклад. Мало хто знає деталі, але для мене ключова суть історії успіху в Грузії – це одна людина. Це Міша Саакашвілі, який просто зібрав волю кулак, політичну волю, і сказав, люди, любі друзі, буде отак, отак і отак. Тільки заживайте фразу «любі друзі». Я спеціально. Але я цілком замислюю, бо це тактика стрибка. Що це тактика стрибка? Що певний момент, ключовий момент, і цей момент створюється, коли є революція або війна. Коли гірше вже бути не можна. Коли гірше бути вже не можна, приходить до влади політична людина, яка має політичну волю не говорити, а зробити. Причому зробити дуже болючі реформи, короткочасні, що болить дуже коротко, і це питання про ідентичності. І завдяки цьому і ситуація стрибова. Одна просто, дивіться, може, що останні скажу. Але не останнє, буду бачити. Що показує цей Дуглас Норт і ці інші покази? Він каже, що насправді, якщо дивитися, є один такий, не знаю, як він це зробив, ніхто не знає. Ми історики не знаємо, не знаємо, як це зробив. Є один економіст, геніальний, який догадався крахувати GDP взад. Не вперед, не взагалі. Він майже до 100 років, до 1000 років див назад. І що він показав? Що десь від 1700 якогось року стається щось,
Воно каже, що 1400 років всі країни бідні. Може, за винку там Китай. Але більше біднота – це норма. Нема що рахувати. Знаєте, там багатство не розподілюється по країнах, а по, чи ти є в знаті, чи ти є там простим кривдаком. Але від якогось 1400 року раптом щось стається, біфуркація, і раптом починається, виділяється чітко країни, які рухаються на трьох швидкостях. На швидкості тої бідної, де не подовжиться, ніколи не йде. Так? Далі появляється швидкість вища, і вже на цю швидкість попав, вже нікого не сходить. Яка криза чи війна, і все одно на цю швидкість вертається. І є ті, які між тим і тим. І він каже, власне, що яка є цікава річ, що чим показує історія? Історія показує, що деякі країни можуть прискочити з другу на третю швидкість. Але якщо не починають виробляти правильну тактику, оце що ви кажете, то має бути політична літа, воля і має бути стратегія, що робити. А православ'я як тягар буде тягнути все одно? Ні. От вас розумієте, що раніше говорили... Пустить православ'я вийти вона, до свідка. Може, якщо... Тобто, скажімо так, православ'я є, має більшу силу тяжіння, тому більше зусиль треба застосовувати, щоб вийти на цю практичну, розумієте? Тобто якісь двигу треба достовувати. Ми не є, історія не засуджує. Історія просто все обмежує, але якщо розумієте, як правильно обмежує, що правильно з цього вийти, бо що він показує? Що за останні 50 років тільки 5 країн вийшло до першої траєкторії. Ми ці всі 5 країн знаємо. І це є, якщо я зараз пропущу, Південна Корея, Японія, Тайвань, Сінгапур і навіть ще 5. З тих ледів, з тих ледів. Прошу, ні, на Малайзі, влада ще не йшла. Гонконг. Зараз виходить, тільки зараз коли виходить Естонія, Словаччина, Словенія, Польща, Чехія. Але це те, що ми зробили 20 років тому. Тобто можна міняти швидкість ракет. Країни можна перемінити. Власне, зараз це є питання до країни, що він зможе змінити, щоб перескочити чи ні? Я про православ'я скажу. Мені це цікаво, я вважаю, що це дійсно засадниче. Але я бачу генезис. Я, коли Великдень, ходжу в 4 різні церкви. Просто подивитися. І як правило, це російська православна, українська, католицька, автокефальна. І за останні 10 років вони зовнішньо страшенно змінилися. Українська православна церква Київського патріархату просто страшенно змінилася. В Києві це можна бачити. Ідіть в Лавру, і до вас звернеться 18 століття чи 17. Це ті самі бороди, ці сапаї. Вони обрізають. Чомусь, я думаю, що це форма така, саме сапаї, оце кірза. А абсолютна така зневага і мерседеси. Так, абсолютна зневага і мерседеси. Є мерседеси по лаврі, і якщо ти там щось підходиш, то ти ідієць хоч. І у них дуже такі похмурі обличчя. Зайдіть, може я помиляюсь, може так здається, може такий нарваний націоналіст. Але от я бачу, вони якісь сюди, вони просять цей вогонь з Єрусалима і... Ну що, і тобі дати того? Ну що ти прешся, туди тобі вогня. Коли ти йдеш в Златоверхи, то ти бачиш, вони посміхаються. Вони голені, як правило, якщо не голені, то в них досить охайно це все. Вони радіють. У них абсолютно інше, взагалі щось всередині інше. Це реальне свято, це не панаєхалі голі. Це не панаєхалі. Да. І оце я бачу, і у мене таке враження, що там якийсь дрейф відбувається, що для мене завжди російська православна церква як державна церква, і як російська держава, яка завжди нехтувала, да? Колись мені Боря Німцов сказав, різниця між твоїм народом і моїм, яку я бачу, що у нас народ не має значення, а у тебе народ має значення. І це важливий момент. Смішний фактаж просто до цього специфіки цих всіх хлопців в лаврі. Ми коли з одним за групою залишків іноземних інвесторів були в лаврі, то просто показати, що там як. І в якості шоу домовилися привітатися з загальновідомим владикою Павлом. І... Павло. Павло. Він же ж відпрацьовує дуже хорошо всякі шоу-програми, він давай там всіх обціловують. Це Хенк Ван Дам, такий парень з нами. Він такий з ним поцілувався і каже, блін, я вже забув, я взагалі в житті не цілувався з мужиком з бородою. А потім він так, каже, Армані? Дуже показово, так? Коли це середньовічне шоу, але Армані є. І він зразу це викупив. Дивіться, православ'я, дуже болюча тема.
Тобто я не кажу, що прославлення погано. Боротьба ж зрозуміло, що я не католик і пропагую ведуту там православну пропаганду. Я завжди такі, коли мене звинувачують і кажуть, що може нам навпаки, може православні мають більше шанс попасти до неба, або навпаки не там в раю на вищих хмарах літають, як католики на нижчих. Та вони там мають якісь суди привілеї за те, що вони є православні. А тут йдеться про щось інше. Знаєте той відомий книжку чи есея Макса Вебера? Протестантизм. Що Макс Вебер сказав? Що, в принципі, те, що ми говоримо, GDP per capita, це багатство. Могло би бути в протестантських країнах. Він назвав це капіталізмом. І сказав, чому. І що далі казав Макс Вебер? Макс Вебер тоді був дуже скептичний щодо Німеччини. Тому що, каже, Німеччина наполовину протестантська. А були католики. Каже, католик їм це не дасть. Мовно кажучи. Ну і дуже, це, я дуже спрощую, розумієте, про це. Тобто була думка, що католицька віра є традиційна, консервативна, целебат в них є крутий, вони, ну знаєте, що це все. Тобто ми, між мова та розмова, говорити про православних, 15 років були також про католиків. Ми раптом бачимо, що католики теж вміють целебат. Але дайте мені сказати. Я теж до випадку Польщі. Знову ж таки, Польща є та якась типла, це найбільш очевидний для себе випадок. Я ставився до фігури Йозефа Тішнера, який був таким, ви сказати, ну, як це називається, у війську священника. Капелан. Він був капеланом солідарності. І, власне, питання є, він дуже чітко поставив, залежно, як ти будеш говорити про католицизм. Він дав дуже простий приклад. Ти можеш напроти сказати, що дивіться, які ви всі погані. Ви розіп'яли Ісуса Христа. І це те, що коли православна церква. Ви всі погані. Тобто вам потрібно, от, розумієте, список. Він каже, відбуки. Він може сказати, ну, ці мене дивіться, які ви всі добрі і великі, що за вас навіть Ісус Христос дав розп'ятися. Розумієте? Тобто одне й те саме, ти не міняєш, ти, в принципі, не порушуєш догму, але про догму можна говорити інакше. Розумієте, що хочу сказати? Тобто це все залежить від того, як ми починаємо говорити, про що ми, на що ми починаємо наголошувати. В тому сенсі, ну, я не буду зараз, може, так розбирати, це для мене приклад цього, тому що ви розумієте, що є, чим ваші карти добрі. І ви це говорите. Ви подолуєте комплекс нашої вартості. Не можна стрибати з комплексом нашої вартості. Це ми розуміємо, так? По-друге, не можна, але що дуже важливо, тяжко стрибати в розділені країни. Те, що теж кажуть, треба подумати, як цю країну зшити. Тому що з розшитою країною розпадеться, може розпатися, знаєте? От. Не мабуть тут зупинити, просто щоб ви розуміли, про що є. Тобто хочу сказати, що православ'я це не є прокляття, що не це правильно розуміє. Просто означає, що воно має більшу силу тяжіння, і тому треба щось ще добудовувати, щоб вискочити, зробити стрибок із цієї нашої східної і східно-християнської традиції. Що може, за якісь запитання є у громади? О, я не кажу. Так, ми зараз закінчуємо.